тим паче у такій номінації. Скажу так, що з цією людиною ми знайомі. З людиною, відповідальною за цей бренд. Ця людина вже стояла на цій сцені минулого року. Ми вітали оплесками. Ви і сьогодні на цьому заході маєте змогу познайомитися з продукцією цього бренду. Ну, якщо познайомитися з продукцією цього бренду поближче, то можна не дожити до ранку чи не пам'ятати те, яким був сьогоднішній вечір, адже Гранд Бренд Року – це горілка Львов. Вітаю вас! Ми з вами вже ніби старі знайомі. Вітаю! Ну, хочу зауважити, що минулого року ви отримували нагороду в якій номінації? Скажіть самі. Бренд Року. А тепер ви стали Гранд Брендом. А щось за цей рік змінилося? Як думаєте? Я хочу, щоб... Я знаю, в мене написано в сценарії. Сценарій я читала. Я знаю, чому вас нагороджують цією премією і чому саме. Але я хочу, щоб про це розповіли ви. Тому що ви професіонал своєї справи. Ви знаєте, чим можете похвалитися за цей рік. Ну, у вас і так були такі красиві пляшки, я пам'ятаю. І така горілка, ви мені, я горілку не п'ю, але ви мене дуже заохочували до того, аби я спробувала, що у вас горілка така смачна, як ніяка більша. Але що зробили за цей рік? Чому Гранд Бренд Року? Ми випустили за цей рік горілку Львов преміум Гранд, платинум Гранд, ну, ще красивішу бутилку. І справа не тільки в бутилці, справа в тому, що ми робимо, розливаємо горілку на підприємстві «Гетьман» на джерельній воді. О. І на Трускавецькій? Ні. Не на Трускавецькій? Трускавецька і Мороша розливається на мінеральній воді. Ми розливаємось на джерельній питній воді з низькою твердістю і з низьким гашпі. Так що... голова не болить 100%, похмелитись не хочеться до обіду, а потім вже знов хочеться, тому що чиста голова. І так, як я вам обіцяв, а обіцянки я привик свої стримувати, ми вже присутні на ринку Євросоюзу. Сьогодні тут присутні наші гості з Євросоюзу, з Варшави. В'єслав Обухович, пан. От, ми стали вже серйозними експортерами в Європу. Також у нас є контракти з Азербайджаном. Я думаю, на наступний рік ми теж їх запросимо. Катя, я вам признаюся, якщо ви стали б лицем нашого бренду, ми б завоювали не тільки Європу і Азію, ми б завоювали з вами... Америку, Північну, Південну, весь світ. А зараз тут є люди, які відповідають за правові норми українські, зокрема, пан народний депутат, пан народна депутатка. І вони знають, що публічні люди не можуть рекламувати горільчані напої. Не сталося, як гадалося, але мені приємна ваша пропозиція. Дякую. Ну, але з кожного правила є виключення. Закон є для того, щоб вміти його обійти. Ну, тому ви Гранд Бренд Року, з чим я вас і вітаю. Ця нагорода ваша. До зустрічі наступного року. Я так розумію, що... Такі пропозиції публічно я не всім жінкам роблю. Боже, мені приємно. Такі пропозиції. Дякую, дякую. Минулого року тільки горілки пропонували спробувати, цього року вже обличчям стати. Ну, ще я трошки почекаю рік, і буде ще цікавіша пропозиція. Зачекаємо, наступного року побачимося. Ну, а горілку Львов ви дійсно можете скуштувати. На кожному столі я бачила ці красиві ошатні пляшки. Так, і саме з цією продукцією, яку почали виробляти протягом цього року на заводі «Гетьман». Ви можете ознайомитися просто зараз. Не зайомтеся дуже близько, аби пам'ятати кінець сьогоднішньої церемонії, тому що в нас ще попереду багато цікавого. Ну і солодкий партнер церемонії нагородження «Люди Львова» – конфісерій «Just».
Це найсмачніша випічка у цілому Львові. Еклери, муси, тістечка, торти, мафіни і ще багато інших смаколиків власного виробництва. Обов'язково завітайте. Привідкрию таємницю. Наприкінці сьогоднішнього вечора кожен з вас матиме змогу скуштувати смаколик від цієї прекрасної кондитерської. Ну і наступна наша номінація – будівельна компанія року. Знову я маю відкрити конверт.